Якби українцям не хотілося поніжитися на сонці та погуляти в парках, впродовж квітня карантинний режим не скасують і не пом'якшать. Більш того, його можуть продовжити. Хоча все буде залежати виключно від епідеміологічної ситуації в країні. Наголошую, що протягом квітня ми не відступимо від того карантинного режиму, який запроваджений і буде проводитись до встановленого 24 квітня і, можливо, скоріш за все, буде продовжений до початку травня місяця. В травні, за умов позитивної динаміки, ми запустимо економіку України за визначеним планом, який буде додатково повідомлений урядом. Що ж, саме з цього прем'єр-міністр і розпочав засідання Кабміну. Однак далі розмови були не менш цікаві. Наприклад, відтепер буде створена Рада з питань економічного розвитку України, яка об'єднає зусилля державної влади та експертного середовища. Ну а завдання банальне – створення сприятливих умов для розвитку економіки. Ось тільки не зовсім зрозуміло, хто буде піднімати економіку, адже безробіття зростає мало не з кожним днем. Кількість безробітних в системі зайнятості зараз зареєстрованих на 7 квітня, от нас цифрами якраз дивилися, було 364 тисячі осіб. Якщо брати порівняльний період з минулим роком, то зріст становив 13%. Але ми очікуємо на суттєве зростання кількості зареєстрованих по безробіттю, тому що ми, як і проговорювали, ми спрощуємо процедури для того, щоб не створювати перешкоди для людей, які будуть подаватися по безробіттю, а навпаки спростити. Зауважте, це відсоток тільки тих, хто є в системі зайнятості. Однак більша частина тих, хто залишився без роботи, в ній не зареєстровані. Тож назвати точну кількість безробітних дуже складно. Більш-менш побачити повну картину, можливо, вдасться в тому випадку, якщо люди почнуть звертатися по соціальну допомогу. Ну а поки в Мінсоцполітики запевняють, всі виплати, які були призначені раніше, залишаться. Усі виплати соціальних допомог, які були призначені раніше, не будуть перепризначені автоматично на період карантину і 30 днів після його завершення. Тобто, будь ласка, заспокойтеся, все буде виплачено вчасно і в повному обсязі. Але тут ще дуже важливо сказати про ті виплати, які отримують у нас особи з інвалідністю з дитинства, діти з інвалідності і особи з інвалідності. Якщо у вас строк переогляду органом СЕК і ЛКК пропущено, тобто він припав на цей період, також не переживайте, всі ці виплати будуть продовжені у період карантину. З 10 квітня цього року запроваджується інформаційна платформа «Допомога поруч» для надання підтримки та соціальних послуг громадянам похилого віку, особам з інвалідністю та іншим незахищеним категоріям громадян. Контролюватися це буде місцевою владою та громадськими організаціями. Ми будемо запроваджувати експериментальний проєкт. Ми розробимо таку відеоінструкцію. Ми кожному з вас донесемо інформацію, як ви можете сплатити за житлово-комунальні послуги. Я думаю, що нам на нашу допомогу нам відгукнуться банки, вже відгукнулася Укрпошта про те, що будуть декілька інструментів, як ви можете за телефоном, у кого є або засобами інтернет-зв'язку, як ви можете звернутися. В ході засідання Кабінету міністрів також підняли б тему пожеж. Їх останнім часом стало дуже багато. Рятувальники практично розриваються. Згідно з даними, велика частина займань – це необережне поводження з вогнем. Боротися з недбальством вирішили збільшенням штрафів. Так що, якщо ініціативу підтримують народні депутати, то за підпал сухостою доведеться заплатити не 85 гривень, а 6 тисяч.